Її не випустили. Попри заклики політиків та навіть церковників відпустити Тимошенко з-під варти, вона як мінімум ще 2 доби проведе у слідчому ізоляторі. Відтак на Хрещатику знову сутички між активними прихильниками Білосердечної і правоохоронцями. Увечері судові виконавці зачитали мітингувальникам рішення окружного адмінсуду столиці про заборону проведення акцій під стінами Печерського суду у центрі міста. Юлію Тимошенко сьогодні уперше після 2 діб, проведених в слідчому ізоляторі, побачили родичі і прихильники. Поки до неї пускали лише адвоката. Через нього рідні передавали в СІЗО харчі. Та даремно. Наскільки я знаю, вона практично нічого не їсть. Вона дуже сильно переживає і говорить, що я не можу, мені може навіть стати плохо. У суді Юлія Тимошенко подякувала всім, хто за неї. Всередині суду заборонено відеознімання. Ці кадри зафільмовано на мобільний телефон. Тимошенко з такою ж самою косою, як і завжди. Я хочу подякувати всім за їх молитву, за їх віру, за їх любов, за їх підтримку, за те, що вони кидалися під колеса машин, за те, що вони билися в рукопашному бою за озброєними до зубів помойницями. Я хочу, щоб всі люди знали, що вони сьогодні входять в історію України як ті, хто не дає Україні зміцнитися диктатурою. Допитували свідка обвинувачення міністра закордонних справ Костянтина Грищенка. На момент підписання газових угод він був послом України до Росії. У суді він наголосив, газової кризи 2009 року можна було б уникнути, якби візит до Росії здійснив тодішній президент України Віктор Ющенко. Він би підписав іншу угоду. А ще головний дипломат відкинув усі закиди закордонних політиків у бік влади за арешт Тимошенко. Каже, влада тут ні до чого. Європейські, то, що називається основні демократії, ні в США. Поведение в суде, которое может привести к, которое рассматривается, вернее, как неуважение к суду, всегда наказуемо. И это решение не власти. Це рішення суда. Детально про свої свідчення у суді перед журналістами Грищенко розходитися не став. Натомість виступ міністра перед суддею коментували опозиціонери. Чи був він дійсно заступником Юрія Бойка, коли Юрій Бойко очолював республіканську партію? Він довго не хотів на це питання відповідати. Врешті-решті його притиснули, і він відповів, що я був. Оскільки Юрій Бойко є одним із засновників, базовий засновник «Росукренерго», то ви самі розумієте цей зв'язок, і було дуже легко доведено про те, що він є до Юлії Тимошенко абсолютно упередженим. Суддя Киреєв, крім допиту свідка, розглядав клопотання від соратників Юлії Тимошенко, простих громадян і патріарха Філарета про звільнення екс-прем'єрки. Пропонували і взяття на поруки, і під заставу. Однак Киреєв вирішив не відпускати. Тільки на суд закінчився, прихильники Тимошенко перекрили Хрещатик ненадовго. Туди одразу вийшли і міліціянти. Парад спецпризначенців на Хрещатику не з нагоди свята. Міліціянти розганяють мирну ходу прихильників Тимошенко головною вулицею країни. Ватажок правоохоронців представився Сергієм Бойком, певен, розганяти мітинг о 6-й годині вечора мали законне право. Хоча заявки від мютівців на його проведення збіг. З 9 до 16 години була заявка. Ми зробили заявку на весь день. Вибачте, у нас ще ніхто не скасовував Конституцію. Конституція – це основний закон. Є права громадян на акції протест. Вони не мають права їх розганяти. Осторожно! За кілька хвилин на звільненому від мітингувальників Хрещатику з'являється спецавтівка, що везе екс-прем'єрку назад до слідчого ізолятора. Вона покине СІЗО не раніше середи, коли призначено чергове судове засідання. Тим часом відвідати її зможуть донька і чоловік, що отримали статус захисників. Наталя Соколенко, Ольга Червакова, Олексій Жиленко та Костянтин Богуславський. Програма «Вікна» СТБ. А от розгляд справи екс-міністра внутрішніх справ Юрія Луценка Печерський райсуд продовжить у четвер. Сьогодні Луценкові дочитали обвинувачення. Утім, він його не зрозумів і попросив прокурорів роз'яснити. Після їхньої відмови заявив про відвід обвинувачення. Екс-міністр внутрішніх справ вимагав порушити карну справу проти ВО генпрокурора Рената Кузьмина за розголошення матеріалів досудового слідства, а також розслідувати, чи не було зловживань серед автоматизованого розподілу справ між суддями, унаслідок якого процес над екс-міністром припав саме Сергієві Вовкові. Окрім того, Луценко вкотре заявив клопотання пустити телекамери фільмувати його свідчення, а його самого відпустити з-під варти на підписку про невиїзд. Суд на все відповів відмовами.
Екс-міністр сидить за ґратами вже 225 днів. Луценка звинувачують у розкраданні держмайна, перевищенні службовими повноваженнями та використанні підробних документів. Конституцією забезпечується право громадянина, якого ще не осудили, на свободу. Відповідно, прокуратура мала привести суду докази з приводу того, що потрібно утримувати його під, ну, за ґратами. Було задане Луценком риторичне запитання. Ви що, панове прокурори, проти української конституції?